В інноваційно-інформаційному центрі на Рішельєвській відкрилася міжнародна виставка «Ярмарок Світло Різдва». Представники монастирів і храмів Одеси, Одеської області й інших куточків України, а також Білорусі, Сербії, Німеччини привезли свої експонати. Серед них церковне оздоблення, ікони та духовна література, вироби декоративно-прикладного мистецтва і народних промислів, пряники, монастирський мед тощо. Мы уже несколько раз приезжаем, мы уже третий раз, наверное, приезжаем. Очень здесь нам нравится, очень хороший город, очень хорошая организация. И очень большая, я считаю, что эта выставка, она сама по себе несет людям пользу. Потому что когда человек даже приходит, малого церковленный, приходит на выставку, и не, он здесь открывает свою душу. Я уже много лет на выставке. Нравится атмосфера духовности. Люди приходят, благодарят. Они как приходят, как кусочек, им где-то надо пообщаться с православными из Германии, из Украины. У нас дружба. И нам нравится с людьми общаться, они приходят, мы вместе как православное такое общение. Традиційно організаторами виставки ярмарку є місіонерський відділ Одеської єпархії та студентський храм Святої Мучениці Тетяни. Окрім експонатів та різноманітних товарів, тут також будуть проводитись духовно-просвітницькі заходи. Ця виставка проходить уже не перший рік по благословенню митрополита Одеського Ізмаїльського Агафангела. При поддержке народного депутата Украины Сергея Васильевича Кивалова, который много делает для развития православия в нашем городе, в нашей стране. Здесь будут проходить различные духовно-просветительские мероприятия. Одесситы очень любят эту выставку, они ее часто посещают в эти праздничные дни, когда мы славим родившегося Богомладенца Христа. Виставка буде працювати щодня до 17 січня з 10 ранку до 7 години вечора за адресою Рішельєвська, 28.